Зараз. Ну, давай вже складай. А як цей мужик з тієї сторони складати буде? В нього коробки не було? Ну, від ідея подивився. Яка? Тому що ж казати, коли знімає. Боже. Завжди виключається. Це просто капець. Ой, дай, дай. Я не думаю. А воно так не чути, з тої сторони так чути, як він це щелкає, так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. А що, він не бачить коробки? Давай, давай, я хочу, щоб вона була. Дивись. Ні, забрали. Короче, надо тримати, я хочу цей. Ну, ще раз крекне. Так. Не грязно, нормально. Грязно. Ай, один бублик не тим боком перекрутився. Що? А, складає в коробку? А це з чим вони йдуть? Виклати, де, де? Це з цинамон чи ні? Ні, це ці, зараз кажу, Pumpkin spice. Pumpkin spice? Зараз чекай, зараз хочу так. Pumpkin spice cake donut. Mm. That's one.